Минув час, а згодом Іван Мазепа став служити гетьманові правобережної України Тетері. Тетері мав інтерес на Лівобережжі і за найменшої оказії спілкувався з полтавським та чернігівським полковниками. Одного разу Мазепа повіз запечатаного листа до полтавського полковника Федора Жученка. Приїхавши, він жив почесним гостем у Жученків в їхній полтавській Слободі Жуках і чекав відповіді полковника. Мав пан Федір 4 дочок – Ганну, Любов, Христю і Параску. У Ганни були величезні карі очі, точнісінько, як на образі Божої Матері, і Мазепа підпав під її чари. Було в тих очах і заклик, і глибока таїна. Молодість брала своє. І Ганна дивилася на нього своїми звабливо-мигдалевими очима, коли вони трапезували разом за столом. Тож Іван кинувся у вир. А як виплив з нього, роззирнувся, то розчарувався. Мала Ганна якийсь ганч, хутко мліла в обіймах, кашляла, рознімала руки і була дуже покірною. Все було б нічого, якби не на любовнім ложі. Та ще Іван став помічати, що сестра Ганусі Люба почала занадто відверто кокетувати з ним. Одного разу, зайшовши в Мазепину опочивальню, Люба впала на груди Івану і спитала: «Чим же я гірша за Ганусю, що ти вибрав її, а не мене?» Іван промовчав, але відчув, що хмари над ним сходилися чорні. Тож одного світанку, не попередивши господарів, Мазепа наказав своєму джурі осідлати коней і відбув на правий берег Дніпра. На запитання гетьмана Тетері, чи не передав Жученку чогось усно чи листовно, Мазепа відповів, що певно і не збирався. Згодом дійшла до Мазепи звістка, що Федір Жученко віддав покірливу Ганну за якогось незнатного козака Петра. Скоро і синок у Ганни знайшовся, тоді Іван не надав цьому значення. Іван розумів, час оговтатись. Дружина – то підвалини, а чоловік – стіни і дах будинку. Невдовзі Мазепа знайшов таки собі наречену – землячку. Це була дочка білоцерківського полковника на покої Семена Половця, молода полковниця-вдовиця. Вродлива на обличчя, вона жила сама з сином Кшиштофом. По смерті чоловіка в неї залишилися млини, а ще вона мала отримати чималий спадок по перестарілому батькові. Звалася вона також Ганною. Перед тим, як іти під вінець, Іван щиро висповідався білоцерківському благочинному і дав на храм Святого Миколая срібну дароносицю. Усі гріхи молодечі було відпущено. Гетьман Тетеря пожалував молодим 2 млини на росі. З цим можна було починати статечне життя. З Ганною у Івана народилося 2 діток – хлопчик Івась і дівчинка Варвара. Та не дав Бог їм довгого віку. Повмирали маленькими від дитячої халери. Мазепа прослужив при Тетері якийсь час, а після нього на правобережному гетьманському столі сів Петро Дорошенко. Пробувши 5 років біля Петра Дорошенка, Мазепа побачив, що із замірів гетьмана Дорошенка об'єднати Україну нічого не виходить. Конфлікти між 2 гетьманами, Дорошенком на правобережжі і Самойловичем на лівобережжі, вміло підігрівали російські вельможі. А козацька старшина, піклуючись більше про свої маєтності, ворогувала між собою, перекидаючись то на польський, то на московський бік. Тільки до невеликої частини української еліти приходило розуміння необхідності самостійної держави. Мазепа надумав покинути Дорошенка і став проситися до дружини у Корсунь. Гетьман здогадався про наміри Івана і не пустив Мазепу, натомість послав його послом у Крим. У дорозі Мазепу перехопив Іван Сірко з запорожцями. Положення Мазепи ускладнювалося тим, що разом з делегацією він віз татарам полонених козаків за те, що вони передавали листи з доносами до Москви. Хтось із запорожців впізнав цих посильних, і Мазепі загрожувала смерть. Причому вимагали покарати негайно. Сірко ж вирішив вислухати останнє слово Мазепи.
Кажуть, що Мазепа своєю красномовністю зачарував Сірка і запорожців. І легендарний Сірко сказав січовикам: браття, якщо ми зітнемо таку розумну голову, то боги і Україна нам не простять цього». Так Іван Мазепа потрапляє у Запорізьку Січ. Він приглядається до звичаїв та порядків цього унікального лицарського ордену. Проводить довгі розмови з легендарним кошовим Іваном Сірком. Вони розмовляють про Україну, про світ. Два Івана – старий полководець та молодий дипломат. Одного разу Сірко сказав Мазепі: «Збирайся в дорогу, Січ для тебе буде надто тісною». Мазепа на прохання гетьмана Лівобережжя Івана Самойловича прибуває до його двору. Іван умів подобатись людям, тож незабаром він стає близьким до гетьмана чоловіком. Виконує його важливі державні доручення, буває у Москві, де знайомиться з князем Голіциним, фаворитом цариці Софії. Одного разу Мазепа відпросився у гетьмана до Києва відвідати матір, яка на той час уже прийняла чернечий постриг і взяла нове ім'я – Марія Магдалина у Дівочо-Вознесенському Києво-Печерському монастирі. Але надовго в Києві Мазепа не затримався. Він був запрошений до Білої церкви Василем Кочубеєм, який також служив у гетьмана Самойловича. Кочубей запросив Мазепу охрестити свою дочку Мотрю. Несподівано Мазепа впізнав у дружині Кочубея Любов Жученко, дочку полтавського полковника. Вродлива жінка і лукава. Після хрестин, коли відгуляли бал і усі в домі поснули, Мазепу викликали у сад. Спить Біла церква у садах, спить Кочубей. Йому й не сниться про те, що за його вікном його красуня-молодиця, тому хто ніжний і мов криця, схилилась на плече чолом. – 1685 року Мазепа стає генеральним осавулом і керує військом у гетьмана Самойловича. Наступного року Самойлович знову посилає Мазепу в Москву до цариці Софії, щоб відговорити її від кримського походу, бо не був готовий до нього. Але князь Голіцин наполіг на своєму. Тож, коли російський похід на Крим зазнав поразки, Самойлович через це втратив своє гетьманство. Його закували у кайдани і відправили до Москви, а потім у Сибір. Було це 20 липня 1687 року. Через 5 днів стали обирати нового гетьмана. Коли після молебну у похідній церкві були посвячені гетьманські клейноди Бунчук, Булава та Корогва, і князь Голіцин спитав козаків, кого вони бажають мати за гетьмана, усі загукали: «Бути гетьманом Іванові Мазепі». Після виборів вичутили Переяславські пакти Богдана Хмельницького. Із московського боку було додано ще 22 статті, згідно з якими обмежувалися права гетьмана. В одній із статей на гетьмана і старшину накладався обов'язок, згідно із яким вони повинні були піклуватися про те, щоб українців єднати з московськими людьми через шлюби та іншими способами. Фактично, лівобережна частина України підпадала у васальну залежність від Московської держави. Ще більшою ця залежність стала через 2 роки, коли у Москві на престол сів Петро І. Познайомилися вони, коли цареві було 17 років, а Мазепі – 50. Московський цар воював із турецьким султаном за вихід у південні моря. А 1699 року домовився з польським королем Августом стати до Балтії проти молодого 18-літнього шведського короля Карла XII. Апетити до чужих земель у Москви зростали все більше. Союзницькі козацькі війська використовувалися не тільки для воєнних дій, а й для тяжкої роботи, будівництва укріплень та північної столиці Росії Петербурга. Цар щоразу вимагав нової підмоги у гетьмана, і війська козаків йшли у походи на шведів своїм коштом, а верталися звідти голі й босі. В Україні ж царські стрільці поводилися як на завойованій території. Мазепа вже давно прийшов до розуміння, що без власної української еліти Україна не матиме майбутнього. Протягом десятиліть він робить усе можливе, щоб підняти українську старшину в правах.
надає їй особливі пільги та землі, піднімає освіту, культуру, церкви, розбудовує Києво-Могилянську академію, в якій сподеїв стає близько 2000. На той час гетьман Мазепа стає одним із найбагатших людей Європи, але свої кошти він щедро витрачає на православні храми. При ньому у архітектурі навіть виникає мистецький стиль, названий мазепинським або козацьким бароко. Але збагачення старшини було незрозуміле простим козакам, які хотіли бути рівними, як запорожці. Тому й виникають бунти простого люду. Один із них очолив Петрик, колишній старший канцелярист при Мазепі, який утік на Січ. Петрик увійшов у довір'я на Січі, і його вибрали гетьманом. Йому вдалося підняти козаків і домовитися з татарами про союзницькі дії. Його підтримали і селяни. Ходили чутки, що Петрик – це позашлюбний син Мазепи і Ганни Жученко, дочки полтавського полковника. Походи Петрика, зрештою, виявилися невдалими. Він не зміг взяти Полтаву і повернувся у Січ битим. Згодом Петрик запив, десь пропав. Одні казали, що його вбив козак Вечірка, інші, що він оженився на запорізькій шинкарці Одарці і побудував на берегах Інгулу зимівник. Та про Петрика швидко забули. Пам'ятав про свого сина лише Мазепа. Мазепа обрав столицею Батурин. Укріпив фортецю навколо міста, побудував собі палац у Гончарівці і жив там з дружиною та челяддю. Анна вже давно хворіла. Мазепа ж, незважаючи на свої літа, був міцним, що не одна молодиця заглядала на його вроду. Жінку добру послав йому Господь. Одного вечора до гетьмана зайшла служниця і повідомила, що пані гетьманові зле, вона задихається. Зайшов до неї. Анно, не часто називав її по імені, а тут зненацька тепла хвиля накотила. Що, мій пане, замучила? Та ні, гарне ім'я маєш. Тиха ніч з приморозком і місяцем. Мазепа читає Біблію. Раптом за стіною хтось скрикнув. Швидкі кроки покоївки. Пане гетьмане, пані гетьманова кінчається. Серце захололо. Господи, спаси й помилуй, не забирай.